очень много раз отвечали мне взаимностью. 100 разів, 1000 разів. Мені постійно там хтось відмовляв. І плакав в душі, і слухав романтичні пісні. Тоді мені здавалося, що це трагедія, і це більше не буде ніколи, і все, кінець моєму життю жіночому. Як артисти пережили відмови своїх коханих? Далі. Телеведучий Олександр Педан зізнається, він добре знає, як це – переживати відмову коханої людини. Мені постійно там хтось відмовляв. В останніх класах, напевно, що школи. Я був закоханий, а дівчина то ми разом, то ми не разом, то вона зустрічається з кимось, а я думаю, що зі мною. Олександр розповідає, кілька років кохана водила його за носа, доки зрештою не обрала старшого та перспективнішого хлопця. Переживав я дуже сильно. І плакав в душі, і слухав романтичні пісні, і гуляв під вікнами, і що завгодно було. І думав, що вона мене побачить. Я тоді грав в КВК. І кожен раз, виходячи на сцену, я собі уявляв, що може вона десь сидить у залі, і я доведу їй, що я такий крутий. Зрештою, каже Педан, він прославився з командою КВК, а потім ще й став успішним телеведучим. І після дівчини, яка йому відмовила, зустрів свою майбутню дружину Інну. Але, може, так і треба. Може, ви просто один одному не підходите. Не треба завжди шукати в собі проблему. Це, знаєте, це як кастинг на роль в кіно. Тобто шукали не вас, запит був в іншому. Знає, як лікувати розбите серце і ведучий зіркового шляху Даніель Салєм. Да, дуже багато раз відповідали мені взаємності. Ще старшокласником Даніель закохався в ровесницю, яка довго не відповідала йому взаємністю. Я їй написав класичну цю історію. Пойдемо скушаємо там сендвіч після школи? Да. Типа, і ні. Вона повинна була відповісти. Вона мені відповіла ні. Я пам'ятаю такий, в смислі? На наступний день ще раз попитався. Там теж до неї підійшов, вона така, типа, ні. І я підійшов і спрошу, слушай, можеш сказати, чому? Правда, мені не цікаво. Я не хочу робити ніяких виводів, просто скажи, чому. Ти мені не нравишся. Просто не нравишся. Я говорю, ти мене не знаєш. Она говорит, так мне не нужно прям тебя узнавать, ты мне пока что не нравишься. Да, самое интересное, что мы с ней через 3 года начали только встречаться. Долго встречалась? Недельки 2-3. Она уехала в другую страну. Я скучал. Не приховую, что не раз переживал відмови и інший зірковий ведучий Анатолій Анатолійович. 100 разів, 1000 разів. Студентом, каже Анатолій, він залицявся до однокурсниці і кликав її на побачення. І після кількох невдалих спроб запросити дівчину на каву чи чай, вона все ж погодилася з ним зустрітися. От тільки грошей пригостити її у хлопця тоді не знайшлося. В мене не було грошей там кудись піти в нормальний заклад. Ну, тобто, і ми на вулиці гуляли. Це був десь березень місяць, але такий неприємний, коли така мряка, такий сніг, такий талий. І я в цих кросівках, я надів, в мене були єдині кросівки. Якісь пальонки там несправжні, називались комекси. Зате довгоочікуване побачення, каже Анатолій, йому і досі соромно. Я в цих кросівках, ноги мокрі, але зайти в кафе не міг, тому що ну, в мене просто не було за що купити, навіть там чаю попити. І ми так гуляємо, я роблю вигляд, що мені подобається, хоча я думаю, блін, це жах. Ну, другого побачення не було, скажімо так. Довгий час, розповідає телеведучий, він не знав, як йому жити далі. Та зрештою, після багатьох місяців переживань, він вигадав власний спосіб, як швидше забути відмову. І пішов працювати, аби просто не думати про своє кохання, зітхання. Заробляв 5 гривень на годину і роздавав флаєри на вулиці. Перша робота. Не на побачення пішов за перші зароблені гроші, а кросівки собі купив, щоб ходити в них на побачення. Треба переживати, треба робити висновки і щось змінювати в собі, я думаю. Це найкращий спосіб пережити будь-яке невдале кохання. Бувало, що не розділяли її почуттів, зізнається королева ночі Оля Полякова. О, Боже, як же. Як його пережили? Тоді мені здавалося, що це трагедія, і це більше не буде ніколи, і все, кінець моєму життю жіночому. Але зараз я навіть не пам'ятаю тих імен, я вам чесно скажу. Ну, ви таки... Якби, мабуть, що стріла на дворі, мабуть, що й не взнала. Доводилось чути відмову від об'єкта симпатії ведучої зіркового шляху Альоні Вінницькій. Не було перше кохання, мені відмовили. Я дуже була закохана, але не дуже подобалась цьому хлопцю. Потім в мене було в піонерських таборах, що постійно мені подобались хлопці, яким не подобалась я.
Тобто я знаю, що це таке. Альона каже, спочатку переживала вона дуже важко. Здається, що все це катастрофа. Я не красива, я не цікава, якщо йому не подоблю, ну не подобаюсь. 30 років вже жінка так не вважає. Ну, не подобаюся, не подобаюсь. Значить, буде інший чоловік, якому я сподобаюся. Розповіла, як переживала відмову хлопця, в якого колись закохалася, і співачка Оля Цибульська. Як я переживала це? Я пам'ятаю свій один-єдиний раз, коли я в Києві, вже досягнувши багато чого, зустріла хлопця, шкільне захоплення, який мені дуже подобався, але не відповідав взаємністю. Хештег був, щоб ти луснув, бо він таки луснув. Я була успішна на власному авто, з кар'єрою. І коли він вийшов з авто, почав бігти на зустріч, намагатися обняти, сказати: «Боже, я тебе так давно не бачив», і почав щось таке нести. Я відчула внутрішньо, що дійсно з цією людиною нам було в різні сторони, і дуже добре, що склалось так, як склалось. Утім, зізнається Оля, коли ще в школі коханий не відповідав їй взаємністю, вона дуже страждала. І ті болючі почуття запам'ятала на все життя. До речі, нещодавно Іру Білик питала, як розлюбити. Вона радила уявити собі, що він помер. Я все-таки трошки молодший, не схиляюсь, Ірина Миколаївна, до таких кардинальних варіантів. Впевнена, що ти будеш страждати рівно до того моменту, доки ти будеш хотіти страждати. Спочатку в школі, а потім і за часів студентства бувало, що хлопці не відповідали взаємністю співачці Ірині Федишин. Я все це дуже болісно переживала, тому це дійсно такі неприємні відчуття. Щоразу, зізнається Ірина, коли їй відмовляли. Вона спочатку дуже плакала, а потім брала себе в руки і мотивувала стати кращою. Набрала таку вже злість. Ага, раз так, значить я тобі покажу, яка я є. Красивіше виглядати, доглянутіше, там, піти в спортзал, там, зранку покачати прес. Навпаки, нехай він заздрить. Думаю, яка ж класна дівчина, та? А я там її упустив. Ставати краще, не злість йому. Крім шаленої жаги стати ще вродливішою, Ірина шукала можливості комусь виговоритися. Якщо вас щось мучить, треба виговоритись. Тому якщо є якась хороша подруга, в моєму випадку це була мама, якій я могла пожалітися. І вона могла мене розрадити, підтримати. Співачка Тоня Матвієнко не приховує, вона не раз чула ні від хлопців, яким симпатизувала. Ну, в принципі, я завжди добувалася, ну, хлопця. Якщо мені хлопець сподобався, то я показую, да, це, що він мені подобається. Приділяю йому якусь увагу, ну, я цього не соромлюсь. Я така, да, активна завжди була. Я не буду чекати, поки він мені позвонить. І хоча до відмов їй було не звикати, кожен раз, каже Тоня, було боляче, як уперше. Вона і плакала, і злилася, та все ж розуміла, що найкращий лікар для неї – час. Час пройде і все. А тим, хто не хоче довго чекати, кілька порад від нашої зіркової психологині Наталії Холоденко. Як пережити відмови своїх обранців? Коли ми хочемо завершити свої почуття до якоїсь людини, ми повинні тверезіше подивитись на її недоліки, які точно є. Як правило, тяжко, до речі, розриви переживають ті люди, в кого була залежність. А залежність, вона завжди побудована на тому, що тобі дають зрозуміти, що ти подобаєшся, а потім знову не подобаєшся, і тепер начебто ще подобаєшся. Є такий простий тест, як перевірити, чи це здорова любов. Чи це здорова закоханість? Ну, якщо ви можете сказати на питання так, на питання про те, що ти любиш цю людину найбільше за усіх. От якщо ти любиш цю людину більше там, ніж своїх батьків, своїх друзів, своїх дітей, це невротична залежність.